Анатолій Іванович і група, яка була. Просто Волині повезло. Тому я хотів би запросити відразу до слова священника Ярослава Черенюка від Волинської духовної православної академії. Ну, я так думаю, що ви ще не там не працюєте, то ви будете працювати найближчим часом. Але я знаю, що ваша участь у реставрації церковних і сакральних творів навіть поза межами музею сьогодні є вже досконалою і достатньо для того, щоб сказати одне слово. Прошу. Христос Воскрес! Анатолій Іванович, я дізнався про ваш ювілей нещодавно, два дні тому, скажімо, по запрошенням нашої академії. І це сталося випадково, що мене запросили, скажімо. Ну, я відповідаю за наукову діяльність в академії, але я зразу був дуже вражений, що це стосується мене. Чому? Тому що ваше ім'я, я вже, очевидно, вперше, на жаль, почув лише в 2000 році, можливо, раніше, бо мій батько мав теж безпосередню участь до відношення, наскільки я знаю, Духовницької ікони, її віднайдення. Ви більше про це, звісно, знаєте. І він мені постійно, коли заходила мова про ікону, про взагалі, мистецтво, він згадував вас. І я впевнений, що ви були друзями. Ваш батько був прекрасною людиною. Дуже шкода, що так сталося. Коли він помер, я плакав, як над рідним батьком.